У Старокостянтинівському притулку для тварин наразі залишилося 127 собак, каже голова громадської організації «Екозахист» Оксана Кулинич. І додає, ще 4 тварин після вчорашнього інциденту вона не може знайти і не знає, чи вони живі. Померлого собаку в кількох метрах від притулку, облаштованого на колишньому військовому полігоні за Старокостянтиновом, знайшли учора вранці. Оксана Кулинич одразу викликала поліцію. Поліція над'їхала швидко, за що їм дякую. Завезли собачку в ветлікарню, де зробили її розтин. Знайшли 2 кульки. Тобто це було вбивство з мисливської зброї. Собака померла за півдоби до того, як її привезли на розтин до ветеринарів, каже директор Старокостянтинівської міжрайонної державної лабораторії Держпродспоживслужби Микола Рузич, який вчора був у комісії, що надавала експертний висновок щодо смерті собаки. Під шкірою було виявлено 2 дробини, схоже на дробини, 2 металевих предмети, схоже на дробини від рушниці. У поліції за фактом загибелі собаки наразі проводять перевірку і висувають першу версію. Собаку могли вбити мисливці, каже начальник Старокостянтинівського відділу поліції Анатолій Чубенко. Даний притулок, який там знаходиться, він знаходиться на бившому полігоні, він на даний час не огорожений, деякі собаки прив'язані, деякі собаки вільно, як то кажуть, гуляють по цьому полігоні. Можливо, з нашої версії, дану собаку могли, як то кажуть, застрелити мисливці, які в суботу-неділю полюють. Так що дана територія, там дозволено дозвіл для полювання, можливо, і мисливці. Собак їхали вбивати навмисне, каже Оксана Кулинич. Та додає, це не вперше вона бачить біля притулку сліди від пострілів. Ми часто знаходили тут глушки від зброї, бачили на собаках сліди від кульок. І я вважаю, що сюди навідуються дуже часто. Ми знаходимося в такому місці, якби нелюдному, і доїхати сюди, якщо людина не знає, як доїхати, то вона і не доїде. Але це, я вважаю, що навмисно їхали, і знають, що тут собаки, і хотіли потрапуватися на них. Ніяких мисливських угідь тут немає, тим більше не мисливський день зовсім. Неля Шпулак, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.